Наша наступна інформація – це радше заклик чи звернення до небайдужих людей. В цей передсвятковий період кожен з нас вірить у диво, намагається всіляко долучитися до благодійності. А коли спільнота єднається, задля доброї справи успіх забезпечено. Сподівається на допомогу і родина 18-річного Дмитра Воробка. Нещодавно у нього діагностували лейкоз. Хлопець потребує пересадки кісткового мозку. Оперативне втручання вартує близько 200 тисяч доларів. Таких коштів батьки хлопця не мають і звертають до небайдужих. Дійсно, у нас лейкоз костного мозку і срочно потрібна хіміотерапія і плюс до того, що пересадка костного мозку. І в нього дуже впали лейкоцит. Гемоглобін дуже опустився. 21 день нам дали, щоб ми його підтягли якось до цього. Потім ще одна хімія. А там уже будуть дивитися, там є якась у них ремісія між тим, що якщо дозволить нам це все, щоб зробити операцію. 200 тисяч доларів – це ціна життя молодої людини, яка лише починає життєвий шлях, і кожен з нас може підтримати і допомогти Дмитру Воробку. Відмовитися від кількох кав, пачки сигарет чи інших щоденних дрібниць і перерахувати гроші. Номер рахунку і телефону для зв'язку з батьками юнака ви зараз бачите на екрані.